представники Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Австрії та Закарпаття. Найбільша делегація представила наш край на міжнародному саміті міст і регіонів «Партнерство задля перемоги». Щойно повернулися з Києва і діляться результатами. Кілька новин, про які мають знати закарпатці, з перших вуст. Я хочу процитувати слова Столтенберга, який перший раз за військовий конфлікт приїхав в Київ. Це дуже важливо, насправді. Який сказав, що Україна вже є в НАТО. Це просто майбутні дії, які ми повинні зробити. Це дуже важливо. Тому що весь світ підтримує і всі члени НАТО підтримують Україну. Українці себе показали, які воїни, які можуть захищати і захищають не тільки себе, а європейські цінності, світові цінності, демократію, свободу. Володимир Чубірко передав слова вдячності від президента України усім іноземним партнерам за різнобічну допомогу. Передати слова президента, що ми дякуємо всім, хто нам допомагає насправді. Ця допомога не може порахуватися в грошах, тому що це допомога емоцій, це підтримка наших людей, які сьогодні живуть в Європейському Союзі, по цілому світу. Це підтримка відбудові, це підтримка наших військових. За це, дорогі наші партнери, вам дякуємо і впевнені, що в ближчому часі ми переможемо, звільнимо свою територію і здобудемо цей великий мир. Також підбили підсумки роботи саміту. Зокрема, один із напрямків стосувався створення умов для нормального життя і роботи на територіях, де велися бойові дії. Адже майже 30% України досі заміновані, і це питання потребує нагального вирішення. Далі – відбудова країни та євроінтеграція. Як ми будемо будувати європейську систему відносин в Україні? Яка функція цього місцевого самоврядування? Керівників місцевих парламентів, обраних осіб з Європи. Головна дорога, про яку говорив нам Київ, ви будете сміятися, до якої дорогою йде Закарпаття вже десятки років. Лише прямі зв'язки з своїми колегами, міст з містами, регіони з регіонами будуть давати наслідки швидкої євроінтеграції. Закарпаття це робило, показало всій Україні, що ми це можемо робити. Ми допоможемо кожному регіону в цій дорозі і будемо допомагати так, щоб ми не інтегрувалися на папері, щоб ми інтегрувалися регіон в регіон, місто в місто, лікарня в лікарню, школа в школу. Насправді це буде реальний шлях інтеграції. А відповідно вся законодавча база, яка має працювати. В Україні відкрили спеціальний офіс для підтримки міжнародної співпраці і допомоги у підписанні міжнародних угод, резюмував очільник обласної ради. І Закарпаття серед регіонів держави має найбільший досвід у цьому, про що свідчить значна кількість підписаних договорів з іноземними партнерами. Цим і ділилися на саміті. Нас розділює фактично тільки кордон, але інтереси, прагнення, вони в нас є однакові. Всі хочемо до цивілізованого світу. Всі бачимо, що хочемо добрих змін. І що, на мою думку, було дуже важливо, що на цьому саміті представники десятки країн прийшли і можемо казати, що передали підтримку Україні, українському народу. Це буде поштовхом для нас всіх, для тим, як можна співпрацювати. Про те, що зроблено та що попереду, у рамках співпраці з австрійською землею Бургенланд розповіла Верена Дунст. Йшлося про гуманітарну місію та відбудову України. От приїдемо додому і вже завтра почнемо думати, що ще можемо зробити і як покращити співпрацю між нашими регіонами, як залучити європейські кошти для відбудови і підтримки регіонів. Пардубіцький край та Височина – одразу два регіони представила Чехія на саміті. Співпраця з Закарпаттям триває десятиліття і теж має чимало гарних прикладів. Наша співпраця має зміст. За 10 років маємо вагомі результати. Але ще про те, що ми бачили в Бучі і Бородянці, не передати словами, то треба бачити. Добре, що вже їх відбудовують. Ми й надалі будемо допомагати не тільки Закарпаттю, а й постраждалим регіонам, там, де йде біда. Я би дав високу оцінку рівню проведення саміту, особливо дискусії щодо майбутнього України в Євросоюзі та входження в НАТО. Це було дуже важливо. А ще що дискутували не тільки політики, а керівники та представники урядів країн. Це була народна дискусія і мала підтримку народу. Також важливо для нас співпраця на регіональному рівні, що та допомога, яку ми надаємо, йде напряму людям, які її потребують. Перших днів повномасштабної війни допомагає активно і Словаччина. З 25 лютого ми відкрили кордони для українців. З того часу Словаччина допомагала, допомагає і буде допомагати. Наша ціль до того, що ми побачили, і те, про що ми спілкувалися в поїзді. Ми думаємо, як краще можемо допомогти Україні. Ми хочемо знайти такі можливості співпраці, аби це було потужно і реально для Закарпаття. Адже притягнемо європейські кошти до краю, допоможемо і Україні. І зараз працюємо над створенням європейської групи територіального співробітництва між Словаччиною та Україною.
Наступного тижня вже намічена робоча зустріч щодо створення цієї інституції. Тут буде корисним досвід Бургенланду у залученні європейських коштів під реалізацію різних спільних проєктів. Також представник угорської делегації поділився напрацюваннями у співпраці із Закарпаттям. Ми були в Бородянці, де за кошти Угорщини будують садочок, а далі і школи. Крім того, на цей час в Угорщині 30 тисяч українських матерів з дітьми проживають. Уряд допомагає їм. І надалі будемо всіляко допомагати. Зокрема, продовжимо будівництво сміттєпереробного заводу в Берегові. І бажаємо миру в Україні і в світі. За 14 годин дороги в потязі учасники саміту налагодили контакти та дружні стосунки, поділилися досвідом і намітили спільні кроки у допомозі. А Закарпаття вкотре довело – здатне об'єднувати заради перемоги України.